Сьогодні зранку усі мобільні оператори відновили зв'язок на Херсонщині в окупованих районах. Зв'язку не було від суботи внаслідок обстрілу. І детальніше про цю зв'язкову війну ми поговоримо із головою Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України Юрієм Щеголем. Пане Юріє, доброї ночі вам. Доброї ночі, слава Україні. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, чи зараз все нормально в Херсоні із мобільним зв'язком, чи є інтернет? Ну, наскільки може бути нормально в окупованій, на окупованій території, але так, починаючи з суботи, рашистами було пошкоджено, по-перше, волоконно-оптичну мережу між Херсоном та Миколаєвом, і іншою складовою було те, що вони відімкнули комутаційне обладнання в самому Херсоні операторів. Сьогодні, буквально зранку, було відновлено лінію зв'язку та підключено певне обладнання. Іншим шляхом, не будемо говорити яким, але зв'язок з'явився, зв'язок є стабільний. Кілька годин тому вони знову спробували відключити обладнання. Зв'язок погіршився, але він так є, і українці, які проживають на тимчасово окупованій території, на зв'язку з Україною. Угу. А це пошкодження обладнання, яке відповідає за зв'язок, це випадково так стається, чи росіяни цілеспрямовано б'ють саме по цих вузлах зв'язку? Ну, бачите, вони б'ють і по цивільній інфраструктурі, по гуртожитках, де проживають мирні люди, які жодного відношення до військових не мають. Вони знищують цілі міста, як це є під Києвом. Так само вони цілеспрямовано знищують об'єкти зв'язку. Тому що вони розуміють, що перше за все їм потрібно захопити як зв'язок, так і донесення сигналу, донесення правдивої інформації. Вони хочуть позбавити українців, які проживають на тимчасово окупованих територіях, саме доступу до правдивої інформації. Заради цього вони знищують телевізійні башні, вони знищують інфраструктуру інтернет-зв'язку і знищують інфраструктуру мобільних операторів. Але, на щастя, українці – це не недолугі воїни російські. Вони розуміють, що Україна їх не залишить, і ми завжди відновимо те, що вони пошкодили. А чи поновилося мовлення російських каналів у Херсоні, тому що був вже вибух біля вишки, і на якийсь час вони пропадали? Чи це вже теж поповертали вони? Вони намагаються через супутниковий зв'язок, через свої супутники надати телевізійний сигнал. При цьому українське мовлення також є на супутниковому зв'язку в незакодованому вигляді. Ще на початку війни було прийнято рішення про розкодування сигналу супутникового зв'язку. І на сьогодні можна дивитись українське телебачення в будь-якій точці України, навіть на тимчасово окупованих територіях. Крім того, ми маємо Дія ТВ, де можна застосунку. Але це, щоб Дія ТВ, це має працювати інтернет. А ви от кажете, що на окупованих територіях там з 4G проблеми, тобто це може вайбер у людей працює, а чи тягне воно картинку? Не такий великий трафік потребується для Дія ТВ, але так, там, де є проблеми, можна дивитися супутникове телебачення в розкодованому виді. А з Херсонщиною зрозуміло, відновили зв'язок. На інших тимчасово окупованих територіях є зараз українські мобільні оператори, український інтернет, і взагалі на території України, де зараз з цим проблеми є? Найбільше складнощі у нас на території Луганської та Донецької областей, там, де безпосередньо йдуть бойові дії, там пошкоджено надзвичайно багато інфраструктури зв'язкової, інфраструктури інтернету, там практично немає зв'язку. Оператори відновлюють, тільки є можливість між обстрілами відновити, вони одразу підключаються до роботи. Складнощі є Бердянськ, Мелітополь, вони перекомутували обладнання на російських операторів, що є порушення міжнародного законодавства. Ми вже підготували звернення до Міжнародного союзу електрозв'язку щодо застосування санкцій аж до виключення Російської Федерації із складу міжнародного органу. А що це означає, якщо їх виключать із складу міжнародного товариства? На сьогоднішній день склалася ситуація, коли Міжнародний союз електрозв'язку практично до останнього часу мав надзвичайно великий вплив з боку російської делегації.
З початку війни нами, національним регулятором, було прикладено надзвичайно багато зусиль. По-перше, їх зняли з усіх виборчих посад, вони не можуть приймати рішення, вони дуже перешкоджали саме відновленню, саме фінансуванню. І було прийнято рішення щодо, після завершення бойових дій, Міжнародний союз електрозв'язку надасть Україні кошти для відновлення інфраструктури зв'язкової. Дякую вам дуже. Тому дуже вони намагалися завадити, але їм це не вдалося. Дякую вам дуже. Юрій Щеголь, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. А я нагадую, що інформаційний марафон протягом цілої доби ви можете дивитися на ютуб-каналах «Вікна новини» та «Факти ICTV». Якщо інтернет не тягне, то можна зменшити якість картинки до найменшої. І хоча б, якщо буде погана картинка, то хоча б слухати інформацію, яку ми перевіряємо і надаємо лише із перевірених джерел. І саме зараз у нас в програмі випуск новин.